Не тому, що наші люди не хочуть йти кудись в інше місце, а тому, що для того, щоб їм було безпечно, їм треба йти до своїх умовно людей. Оця градація на людей і не людей пішла не від нас, пішла від суспільства. І ми робимо все для того, щоб суспільство нас приймало. Ми теж можемо щось робити. І ми це робимо для своїх. Наш ресурсний центр охоплює своєю діяльністю 6 регіонів. Це Полтавська, Сумська, Черкаська, Харківська, Чернігівська області і місто Кривий Ріг. По-перше, ми організація, яка створена спільнотою людей, що вживають наркотики та живуть з наркозалежністю. Все керівництво організації здійснюється людьми, що вживають наркотики та живуть з наркозалежністю. У нас створено пункт незламності для того, щоб наші люди, які, на жаль, стигматизуються і дискримінуються у суспільстві, бували випадки, коли наших людей не впускали там і в бомбосховища, не кажучи вже про пункти незламності, де не давали навіть зарядити гаджети, то виникла ідея зробити свій пункт незламності. На сьогодні наш пункт незламності забезпечений абсолютно всім для того, щоб в разі необхідності люди прийшли, підзарядили гаджети, і в разі повного блекаута у нас є екофлоу, у нас є потужний генератор, у нас є там безперебійники. Ну, ми забезпечені абсолютно всім і навіть трохи більше. Коли розпочалась війна, перший час, звісно, ми перебували в паніці, але після декількох тижнів ми зібралися нашою ініціативною групою і розпочали думати, що ми можемо зробити для того, щоб наші люди могли відчувати себе хоча б ментально в захисті, щоб вони розуміли, що раптом що, вони можуть знайти це місце, де вони зможуть перебути якийсь час. І це місце було наш ресурсний центр. Ми потроху обживались, десь нам хтось передав потужний генератор, десь ми написали, забезпечили себе ліжками та ковдрами, десь завдяки партнерству там нам забезпечили екофло потужний. Потім, звісно, до генератора треба було пальне і так далі. Це список цей, він безкінечний, але нам вдалося зібрати за 2 роки все настільки в цьому приміщенні, що ми чітко змогли зрозуміти, що ми нарешті можемо відкрити пункт незламності. В разі погіршення ситуації ми можемо на базі нашого пункту незламності розгорнути міні-шелтер, там 6-7 місць спальних, але вони є. І скільки б людей до нас не прийшло, у нас хватить потужності, щоб хоча б там напоїти всіх чаєм, нагодувати по мінімуму і надати необхідні там підзарядити гаджети там, чи лампи якісь безперебойні. Я і на сьогодні вважаю, що самий головний ресурс будь-якої організації – це люди. Тому що хтось в цьому пункті незламності повинен бути, хто прийме цих людей, які прийдуть заряджати гаджети. І коли немає ніяких там грошей на забезпечення якихось гонорарів чи зарплат, це важкіше. І тому на сьогодні вважаю самим цінним і самим, що не є важливим ресурсом, це людський ресурс, який готовий на волонтерських началах сидіти в цьому пункті незламності і надавати не просто там тепло і світло, а й надавати консультації рівні, плести сітки для
ЗСУ і так далі. Я дійсно так думаю і думаю, що завдяки людям ми досі на вплаву, тому що війна показала, що багато організацій в зв'язку зі скороченням фінансування просто зникли. Ми продовжуємо працювати в усіх регіонах, в яких ми починали працювати, завдяки саме людям, які вірять в те, що вони роблять. І роблять вони це незалежно від того, є сьогодні в них оплата їх праці чи немає. Вони готові працювати 24 години 7 разів на тиждень, навіть безкоштовно. Окрім написання заявок на гранти, звісно, ми використовували інші альтернативні способи знаходження ресурсів, тому що не завжди грантом можна перекрити всі потреби. Я зверталась в різні волонтерські хаби. Дуже ми вдячні, нам дуже велику благодійну допомогу надав волонтерський хаб з Волині. Дуже ми вдячні нашим партнерам з Франції, Швейцарії, які нам купили екофло, передали. Вони, до речі, на постійній основі також забезпечують нас спальними мішками і пледами. І всі, хто потребує, може в нашому пункті незламності прийти і отримати. У нас завжди є спальні мішки з пледами. Ми продовжуємо шукати можливість отримання такої допомоги. Буває, точечно присилають лише для жінок одяг, буває точечно для малят. Мені телефонують і питають, там треба харчування для дітей. Я кажу так чи ні, і вони або присилають, або ні, в залежності від того, що ми потребуємо. Ми теж не хапаємо все, що нам пропонують, щоб забити приміщення, і воно просто було повним. Ми дійсно беремо те, що треба за потреби нам. Це дуже важливо, коли всі регіональні представники в усіх регіонах, де ми працюємо, тримають руку на пульсі про потреби саме їх регіону. Тому що, звісно, регіон Полтава, де багато внутрішньопереміщених осіб, це один регіон, і регіон Суми, де кожен день літають над головами каби, це інший регіон. В Харкові це Олександр Авдєєв, який без переменшення йде на амбразуру до любих можновладців і вибиває те, що треба для спільноти людей, що вживають наркотики і живуть з наркозалежністю. Він особисто на власному прикладі приходить в кабінети і розповідає, що буде з цими людьми в разі, якщо там зникне якась послуга чи не отримають вони якогось лікування. В Кривому Розі Світлана Макагон, яка 24 години на зв'язку, це я знаю особисто, що в неї ніколи не буває вимкнений телефон. Вона супроводжує людей, що вживають наркотики, та людей, що живуть з наркозалежністю, не лише на волі, але й багато роботи по тюрмах. Вона є власним особистим прикладом, як можна з самого дна піднятись нагору. Яна Дейнека з Сум – це приклад життєстійкості, скільки ми пропонуємо їй виїхати щодня від тих вибухів. Вона не боїться за себе, вона каже, мені відповідає, коли я її питаю, коли ти збираєшся виїжджати, вона мені відповідає завжди однаково. Якщо я уїду, кому вони, ці люди, що вживають наркотики, люди, що живуть з наркозалежністю, тут будуть потрібні. В Черкасах в нас регіональна представниця Алла, сама молода з нашої команди. Дуже мене тішить той факт, що 30-річним людям теж не все одно, що відбувається зі спільнотою. Вона завзято взялась за працю і зараз
Ми з нею разом пробиваємо перші адвокаційні наші кампанії, і в нас доволі непогано це виходить. В Чернігові це Сергій Кріцький, ми працюємо з самого початку з ним. Гарний працівник, який теж знає завжди про потреби спільноти, знає, що їм треба, і завжди має шляхи, як варіанти, як це виконати. Такий простір, безпечний простір для представників спільноти дуже важливий, такий як пункт незламності, але, на жаль, він є не в кожному місті. Але що таке 4 пункти незламності на всю Україну для всієї спільноти людей, що вживають наркотики? Це нічого, да? Це може прийти туди 400 осіб і все. А нас, на жаль, чи на щастя, багато тисяч. На сьогодні я, як директорка ресурсного центру, пишаюсь, безмежно пишаюсь кожним регіональним представником, який працює у нас в регіонах, де дуже неспокійно, в регіонах, де дуже важко, але вони працюють для того, щоб представники нашої спільноти мали хоча б той мінімум, який повинен бути в кожної людини. Також я пишаюсь надзвичайно полтавською ініціативною групою. В нас стала команда з устоявшимися лідерами спільноти, до яких звертаються. Я пишаюсь тим, що я вже не в одній особі можу бути і тим, і тим, і тим. Є люди, які виросли і можуть вже на якихось етапах мене замінити. І я вже не є універсальний солдат, і я цим безмежно пишаюсь, тому що, знову повторююсь, головне – це люди, і зазначу, це люди, свого часу на яких суспільство забило, яких вважали недолюдьми, ті, що опустились на дно. Тож хочу вам наголосити, будь ласка, залишайтесь людьми по відношенню до всіх людей і до тварин також.